Андріане, розкажіть, будь ласка, якщо ви маєте, можливо, більше подробиць про наслідки, про допомогу містянам, які постраждали внаслідок цієї атаки, прошу. Сьогодні Львів зазнав з 24 лютого 2022 року, спочатку повномасштабного вторгнення, я думаю, найбільше пошкоджень, так як ви вже сказали, четверо загиблих на сьогоднішній момент, на цю хвилину, але ще МНСники продовжують розбирати завали. Територія, коли ми розуміємо з інформації, що це було два калібри, чи це були влучання, чи це все-таки відпрацювало ППО. Достовірної інформації ще немає, але залишається факт того, що в багатоповерховому будинку декілька верхніх поверхів просто знесло, і серед завалів вже знайшли 4 людини загиблих. Є підозри, що ще є люди, які не виходять на зв'язок і продовжуються розбирати ті завали, перекрити ще дороги навколо цих будинків. Тому надіємося, що більше загиблих не буде, але залишається ще й така ймовірність, що може і бути. Людям, які постраждали, це більше 250 квартир, в яких не буде можливості найближчий час проживати. Їм надається можливість і в комунальних в готелях міста перебиратись туди. Є вільні місця в модульних містечках, тому що Львів, як найбільший волонтерський хаб країни, готовий приймати багато і біженців, які вже повернули зараз до своїх домівок по всій Україні. Тому в нас достатньо вільних місць, але люди ще все-таки хочуть потрапити в свої квартири, коли закінчать розбирати завали, напевно, забирати якісь речі, але їм надається вся можливість і допомога в тому, щоб вони прибирались в тимчасові, досить комфортні місця для проживання найближчий час. Вікон постраждало в цьому районі, думаю, вже не тисячі, а по підрахунках вже декілька тисяч, які потрібно буде замінювати, і роботи вже починаються оперативно проводитись. Львів, я думаю, дуже швидко відновиться. Єдине, що ми, як завжди у Львові, прощаємось з загиблими героями, тільки що прощались під стінами Львівської міської ради, які гинуть на фронті, також і сьогодні загинули 4 цивільних. Також є влучання осколочні в підстанцію, багато абонентів зараз залишаються без електропостачання в місті, але працюють всі служби. Я думаю, що до кінця дня життєдіяльність буде повністю відновлена і приступиться до ремонтних робіт і до ремонту вікон, основному, які постраждали в навколишніх районах. Вибухи, пане Андріане, а от ресурси і фінансові, і власне самі матеріали зараз у міста є для того, аби, наприклад, таку велику кількість вікон полагодити, тому що, ну, можливо, от прямо на поточний момент, все ж таки літо, достатньо тепла пора, але я знаю, що у Львові часто бувають дощі, погода може змінюватися достатньо швидко, і квартири без вікон не можуть лишатися. Я думаю, що в оперативному режимі це все буде відновлено, вікна будуть встановлені, ресурсу в нас достатньо. Тому я думаю, що людям хвилюватись немає за що. Людей всіх, які постраждали, всі мають можливість переїжджати. Є навіть вибір, куди вони, в який район мали би можливість перебиратись на тимчасове житло, поки не буде відновлене їхнє житло. Тому я думаю, що Львів справиться з цією проблематикою досить швидко і оперативно. Пане Андріане, ось, на щастя, ну, певний час Львів не був об'єктом таких частих атак, але пам'ятаємо, що таке було в історії вже цієї війни, повномасштабного вторгнення. Те, що такі атаки відбуваються, це викликає, не знаю, зміну, ну, якихось рекомендацій людям, от питання там сховищ для того, аби люди могли перебувати підземних, або що, це вирішено у Львові? Це черговий заклик тим, які вважають, що Львів найбезпечніше, напевно, місто і місце в країні, навіть під час повномасштабного вторгнення зараз Московії на території України. Але ми черговий раз закликаємо і містян, і гостей нашого міста в країні, йде війна.
І тому при сигналах повітряної тривоги не можна нехтувати цими сповіщеннями. Треба негайно йти в укриття, яких в місті є достатньо. Хоча сьогодні вже бачив сигнали і в соціальних мережах про це, що деякі бомбосховища не були сьогодні вночі навіть готові. Хоча проводились і інспекції багато по місту. Ситуація набагато краща у Львові з бомбосховищами, ніж в Києві. Але через те, що Львів, дякуючи Збройним силам України, не так часто атакують, сьогодні це були і ракети, і калібри, і шахеди. Тому львів'яни і на наші гості зазвичай розслаблені, впевнені в тому, що добре буде працювати ППО, і ЗСУ закриває львівське небо. На жаль, ми сьогодні побачили, що є така проблематика, і це черговий приклад явного терористичного акту країни-агресора сусідньої, тому що вони декларують, що калібри – це високоточні ракети, які досягають цілі до метра з якоюсь похибкою прильоту. А сьогодні ми бачили, як ці ракети влучили в житловий будинок, де постраждали цивільні люди, де і молоді, і старші, як ви вже зазначили. Тому пане Андріане, але от як висновок я зазначу. Пане Андріане, як висновок я зазначу, навіть якщо ці влучання трапляються, це не означає, що ППО працює погано. Це, ну, по-перше, на 100% ніщо і ніхто не здатний захистити, але вочевидь це означає, що просто ППО нам потрібно ще більше, тому що Україна велика, тому що у нас багато крупних міст, тому що нам є що захищати. І це завдання перед нашими політиками, перед управлінцями військовими, перед нашими союзниками стоїть. І вочевидь, от зараз ця ніч у Львові і ще раз підкреслює, як гостро необхідно нам захищати небо. Дякую дуже за сьогоднішню розмову, пане Андріане. Андріан Гутник на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».